сказав мені. Переживаю просто, чи не зможемо потім, чи вона вилізе. Все, мошки заїдають, ноги вже пороздірало, дивіться як, це капець, просто заїдають мошки. Мошки заїдають, я тікаю з города, отак, тут туди я назначила, взяла віточку, простиркнула, де у мене рядочки, два рядочка я от посадила, посіяла огірків. І ще в мене буде ще один. Хочу якісь такі більш дорожчі купити, попитаю сестру, які є хороші. Вона мені що скаже, і завжди нормально. Тут трошки капусточка полілася. Може підходить. Завжди теж немає. Критки нема, так і капусти немає. Але може буде, Бог дасть. Ну чого, там трошки по 5, по 10 редісочок вириваю. Все, побігла я. Побігла я. До побачення і до зустрічі.